Канцлер Німеччини у діловому костюмі по драбині лізе на танк, а потім довго і ретельно оглядає техніку. Це кадри з військового полігону Путлос, що у землі Шлезвіг-Гольштейн. Саме там зараз проходять підготовку українські військовики, до яких і приїхав Олаф Шольц. Канцлер зустрівся з бійцями, які навчаються управляти зенітними самохідними установками «Гепард». 30 одиниць цієї техніки вже незабаром Німеччина передасть Україні. Ми надаємо підтримку Україні, яка має право захищати власну державу, її цілісність, незалежність і суверенітет. Україна може розраховувати на підтримку багатьох міжнародних партнерів та союзників, особливо Німеччини. Зустріч Шольца з військовими з міркувань конфіденційності камери не знімали. Натомість ЗМІ розтережували заяви канцлера. Шольц пообіцяв, що Німеччина і надалі навчатиме українських воїнів і надаватиме Києву зброю. Німеччина надала Україні багато ефективного важкого озброєння, з-поміж якого і ЗАУ «Гепард», які ми щойно бачили. Ця техніка дуже дієва і потужна, коли йдеться про захист від атак з повітря. Це саме стосується гаубиць та реактивних систем залпового вогню. Крім того, ми плануємо надати найсучасніше обладнання, здатне виявляти ворожі позиції за допомогою радіолокаційних технологій. І системи «Айрісте», здатні забезпечити захист цілого міста. Цю ж інформацію, але з деталями, напередодні оприлюднили і впливові міжнародні ЗМІ. За даними журналістів, Німеччина планує передати Україні 3 системи протиповітряної оборони «Айрісте», 20 ракетних установок, системи захисту від дронів та високоточні боєприпаси. Вартість усього цього – 500 мільйонів євро. Німецький канцлер на фоні військової техніки для Німеччини такі кадри та фото більш ніж незвичні. З огляду на історію, місцеві лідери завжди намагалися триматися подалі від зброї та неохоче інвестували в армію. Все кардинально змінилося після нападу Росії на Україну. Розворот на 180 градусів Шольц оголосив у перші дні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприкінці лютого канцлер скликав спеціальне засідання Бундестагу і повідомив, світ змінився, тож змінюватиметься і Німеччина. Мовляв, відтепер німці постачатимуть зброю Україні і розвиватимуть власну армію, здатну захистити від потенційного ворога не тільки населення країни, але й сусідів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».